Будівля у Тріщинах, а в деякі з них можна навіть засунути кулак. У Дніпрі на Котляревського 4 просіла малосімейка. А нещодавно рухнув і перестінок. Як наслідок, пошкоджені труби опалення та водопостачання. До приїзду аварійної служби жителі самотужки прибрали стіну, що й зруйнувалася, щоб перекрити подачу води. Та це не єдина проблема гуртожитку. Через постійну вологу на стінах з'явився грибок, а коли будинок просів, передавило трубу води. Водовідведення. І тепер стабільно кілька разів на місяць система забивається, підвал заливає нечистотами. Комунальники ж винуватять самих мешканців будинку. Кажуть, усе, що потрібно, роблять, закриваючи очі на величезні борги, які накопичили мешканці. А кімната, де обвалилася стіна, технічне приміщення, яке більш ніж 10 років порожнє. У проблемі розбиралася наша Анастасія Вільхова. Руслан мешкає в малосімейному гуртожитку більше ніж 15 років. Каже, за цей час стан будинку не те, що погіршився. Споруда перетворилася практично на аварійну. Каналізацію, там, електрику, нічого цього не робиться. Тобто люди оплачують утримання споруд по квитанціям, а ніяких робіт, я можу це чітко заявити, утверждати, да, що я 15 років тут живу, тобто нічого не проводилося. Сделали, правда, крышу и все. То есть, а остальные, то есть, ну, мало того, что не делается, да, то есть они даже не в курсе, что здесь происходит. Тепер, коли в будинку почали репатися стіни, Руслан, як і інші 400 мешканців, переймається, щоб посеред зими не залишитися зовсім без хати. Здесь живут семьи с детьми. Ну, это наше жилье, нам как бы деваться некуда, если это все развалится, а дом на глазах рушится. Комунальники ж у відповідь розводять руками. Кажуть, кімната, де завалилась стіна, технічне приміщення, яке більш ніж 10 років порожнє, а сама будівля модернізована. Крыша была сделана, капитальный ремонт в позапрошлом году. Система отопления заменена, вы же видели, пластиковые трубы. Система холодного, горячего водопостачания. Каналізація теж та ж сама, яка внутрі дому, то, що касається наше, внутрі дому все замінено. А перестінок, який завалився, було неправильно встановлено ще спочатку. Всі стіни і простінки повинні стояти на фундаменті. Цей простінок, який упав, стояв на стяжці. Це 5-сантиметрова толщиною цементно-піщана смесь. В зв'язку з тим, що воно вийшло в висячому стані, ніде не перев'язано, прийшло час, холодно, тепло, и она просто упала. И, значит, повредив трасу холодной воды и, вот, и трасу отопления. Щодо подальшої долі гуртожитку, будівлю ніхто не відбудовуватиме, кажуть у жилсервіс 5. Максимум, що можуть зробити – замінити комунікації. Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий».